Вам дякую за те, що і ви відгукнулися, тому що величезна складова фестивалю – це ви. Такі фестивалі, ярмарки, вони відчуваються зором, смаком, запахом, псим і навіть на дотик. Тому це все повинно бути у наших рестораторів, які представлять свою продукцію на нашому фестивалі. Значить, ну, з організаційних питань зразу скажу вам, що розміщення, ті ресторани, які вже третій рік з нами будуть, ми не змінювали місце. Ті, хто доєднався або не був один рік, ми зараз покажемо територію, Юліана і Олена. От, покаже територію. Тепер дивіться, кожен з вас повинен мати дозвіл на торгівлю, правильно? Для того, щоб ви його отримали, сьогодні просила вас прийти з витягом. Міськвиконком дає нам дозвіл, тому, Олена Орисенко, ти відповідаєш за збір витягу. Так? Да. І чим швидше ви дасте, тим швидше ми отримаємо цей дозвіл, щоб все було організовано, щоб не створювалися черги в виконкомі. Ми зробимо його, як буде зрозуміло.